Дорогі брати і сестри в Господі, почуємо Слово Господнє, як воно нас навчає. З послання святого апостола Павла до Колосян, з першої частини від 12-го вірша, читаю Слово Господнє до 17-го. Наставляє Слово так. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якій маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, рожденний перш усякого творива, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. Благословені ті, хто чують Слово Господнє, хто зберігає його в серці своєму, будьмо й ми не лише слухачами Слова Господнього, цього ранку піднімімо наші серця до Господа і просимо послуху, просимо благословення, смиренності і просимо миру, благодаті Господньої. Прийдіть, помолимось. Господь наш милостивий, дякуємо, що Ти зберіг нас до цього сьогоднішнього дня, і Ти утішаєш, і Ти благословляєш нас і сьогодні. Ти є наша опора, Ти є наша надія, Ти тримаєш наше життя в своїх руках. Дякуємо, що Ти покликав нас, щоб ми були синами, що Ти визволив нас із темряви, щоб переставити до світла, із цього земного світу до царства Твого. Ми Тебе величаємо, Господь Ісус Христос. Ти наш викупитель, Ти наш спаситель, Ти розриваєш узи хвороби, немочі, Ти розриваєш, Господь, узи гріху, Ти піднімаєш нас і сьогодні. До Тебе ми приходимо, щоб у цей час, Господь, поклонившись, воздати Тобі славу, бо тільки Ти достоїн, щоб перед Тобою поклонилось кожне коліно. Ми просимо, Господь, за тих, хто страждає у цьому світі. Господь, за тих, хто в повенях, за тих, хто втратили будинок свій, життя рідних. Господь, ми молимося за тих, хто переживає цю епідемію. Ти спаси нас, спаси наших рідних, близьких і збережи нас для життя вічного. Ти стільки раз стукав, стільки раз стояв перед дверима, стільки раз молив нас, Господь, щоб ми були дітьми Твоїми. Скільки раз залишався цей світ, Господь, глухим. Ми просимо, Духом Твоїм Святим, відкривай наші серця і сьогодні, укріпляй нас у вірі, благословляй нас, просимо, почуй нашу молитву. Амінь. Готуючись до проповіді, прославимо нашого Господа, 226-й гімн нашого пісенника. 226-й гімн починається так. Душу мою Тебе возношу.
далі на стан. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ім'я Його. Дорогі брати і сестри Господі, сьогодні дозвольте роздумовувати на основі Слова Господнього про дві цікаві речі. Перше – це те питання, що який сенс життя? Для чого ми живемо у цьому земному світі? Нещодавно попалася мені в руки книга одного пастора, котрий описує те, що у тій державі, де він жив, був мільярдер. І він дзвонить пастору, ідіть, дуже швидко, мені потрібна допомога. Коли він прийшов до цього чоловіка, виявилося в нього велика трагедія. Його син здійснив самогубство. Він навчався в найкращій школі, мав добрий диплом, мав дорогу машину на свої 20 з пару років, але незважаючи на все те, що він мав, він не мав сенсу життя, він вважав, так написав у своєму прощальному листі, що немає для чого жити. І, дорогі браті і сестри, дуже цікаво, що людина часто задає собі питання, що для чого я у цьому світі? Для чого я живу у цьому світі? І виявляється, що гроші, влада – те, що ми дуже часто вважаємо необхідним, за що боремося, за що працюємо, і людині ніколи недостатньо, бо кажуть психологи, що бажанням немає ніколи краю. Мільярдер хоче ще 1 мільйон, і людина завжди хоче щось краще. Навіть ці речі не вирішують наші проблеми. І дуже часто це не як комп'ютерні ігри, що якщо там твій герой помер, то можна після game over почати нову гру і все починати спочатку. Я пам'ятаю, в школі я любив математику, але ніколи не робив так, як було написано в книзі по правилам. Лінувався виписувати всі ходи підряд, завжди перескакував, як кажуть, один хід, бо в голові вираховував. І тоді вчителька завжди скрупульозно червоним, кажуть, чи карандашом, чи ручкою, писала, і кажуть, що я пропустив. І якщо дивитися, відповідь завжди була добра, і в більшості випадків всі завдання, які були в книжці, я їх зробив, і вже не було що давати вчительці, вона вже сама придумовувала, але із-за цього, що я пропускав ці ступені, вона завжди марала всі зошити. І потім знімала 1 бал за те, що я пропускав ці речі. І мені дуже не подобалися ці червоні, кажуть, помарки у зошиті. Я вважав це несправедливим. Тому дуже часто ці зошити просто викидав. Можливо, моє покоління пам'ятає, якщо отримав двійку, то що? Зошит звичайно пропадав, не робили таке, так? Навіть якщо це було не часто. І тоді що робили? Заводили новий зошит. Так? І цікаво те, що так добре було все починати з початку. Писати дату, писати домашню роботу і красиво в новому зошиті писати далі. І ви знаєте, людина дуже часто в своєму житті задає ці питання, що як би добре було би, якщо можна би було би розпочати все спочатку і шукати цей сенс життя, для чого ми в цьому земному світі. Один пастор взяв участь у 1936 році в Німеччині, в місті Мюнстері, на одній
одній конференції. Він був дуже знаменитий німецький пастор свого часу. Але це рік, коли Адольф Гітлер прийшов до влади. До речі, у цей період він був, як кажуть, у журналі «Таймс» людиною року. І, як кажуть, всі аплодували йому. І він насаджував, як кажуть, ті фашистські думки, котрі пізніше привели до трагедії Другої світової війни. Ці думки, вони впливають і у нас, у парламентарії наших, українських. Як кажуть, деякі кажуть, що їм треба відказатися від свого посту. На Нюрнберзькому процесі за таке сажали у тюрму, та й колись на ГУЛАГ вивозили, тепер можна відказатися і можна сказати, що, як кажуть, хай така людина не буде депутатом. І це дозволяється в нашій українській системі державності. Можна людей писати як другорядних і низької якості. І це страшно, знаєте, це страшно жити у цих крайностях. І от такий період, один із пасторів був запрошений в університет у Мюнстері. І він хотів там читати лекцію, але молодь була така просвічена, вона дуже слідкувала за тим, що говорить цей, як кажуть, фюрер. Вони сказали, давайте будемо сперечитися. Ну, давайте будемо сперечитися. І вони почали сперечитися про питання, що є сенс людського життя. І один хлопець став і сказав, що для мене сенс мого життя, щоб я жив для своєї нації. Як дерево має листя, якщо листя упаде, то листя воно не цінне. Цінне, що дерево. І я готовий себе пожертвувати заради цього. Ну і запитав його пастор, а дерево для чого? Яка ціль того, що є дерево? Ну і молодий чоловік не зміг відповісти. Потім встав інший і сказав, для мене ціль життя, щоб виконати свій обов'язок. Дуже цікаво, що у цих системах був дуже цікавий момент. Вони завжди говорили про обов'язок. Про обов'язок перед нацією, перед людьми. І кожен мав виконати свій обов'язок. І, дорогі браті і сестри, є люди, цей пастор приводить приклад Матіль Лундендорф, котра вважала обов'язком боротися проти Бога. І націонал-фашизм вважав так само цілею знищувати храми, міняти, як кажуть, християнську символіку на іншу символіку. Їм не потрібні були християни, котрі проповідували любов і милосердя, їм потрібно було, щоб вони проповідували твою гнічість. І вони справді міняли ідеологію. І ми зустрілися на території Радянського Союзу з іншою крайністю. Так, є люди, котрі вважають своїм обов'язком боротися проти Бога, вважають своїм обов'язком знищувати класичну сім'ю, вважають своїм обов'язком насаджувати такі думки, котрі інших людей не поважають. І в свій час СС вважав своїм обов'язком знищувати тисячі і тисячі людей. Коли їх ставили перед Нюрнберзьким процесом, вони казали, я виконував, що обов'язок і в концентраційних таборах. І, дорогі браті і сестри, це можна, до речі, зустрітися в модерному світі. Якщо у Японії поїзд запізнюється на 2 хвилини, дуже часто можна чути про те, що той, хто за це відповідальний, він бере і стріляється. Поняття харакірі, тобто не виконав свій обов'язок, і це ганьба для мене. І кажуть, воно вище життя, вище того, що ти існував. Продовжує пастор говорити з цими молодими. Встає один молодий чоловік,
їхню традицію і те, за що вони боролися. Але що є сенс вашого життя, питає його пастор. Ну, і він мовчить, він не знає відповісти. Каже, можливо, у вас було стільки добрих предків, ви 17-й потомок їхній, але ви не знаєте, за що вони боролися, за що будете ви боротися. Стає слідуючий студент і каже, я лікар, я буду боротися за життя людей, за їхнє здоров'я. Але знову запитує пастор, що чи є сенс боротися за життя, якщо саме життя не має що? Немає сенсу, якщо людина не знає, за що вона живе. І дуже цікаво, що науковий світ творив Боже, перетворило на поняття природи. То природа. Вони не кажуть, що те, що Бог дав цьому світу, він сотворив, це божественне. Вони кажуть, це природа. І з цього вони витіснили кого? Бога. І ви знаєте, більшість людей до сьогоднішнього дня, якщо їх запитати, що є сенс твого життя, для чого ти живеш, вони не знають відповісти. І є статистика, сумна статистика, кажуть, люди інколи відкидують своє життя, і 50% таких людей – це молодь до 30 років. Уявіть собі, вони ще не дожили життя, не прожили, але не відчувають, як кажуть, сенс свого життя. Я нещодавно бачив таку цікаву картину. Питає дитина від мами, що є сенс життя. І мама відповідає, ти є для мене сенс життя. І дуже цікаво, бо добре, якщо людина має когось і може когось любити, може когось виховувати, комусь передавати те, що для неї найцінніше. Але є люди, у котрих немає таких людей. Немає дітей, немає, як кажуть, заради кого вони можуть жити, здається. Але все-таки у цьому є правда, бо Біблія нам говорить, дорогі браті і сестри, що те, що хоче Бог, як кажуть, з нами, це те, щоб ми були дітьми. Одного разу я заходив до одного свого друга і дивлюся, в нього ціла куча радіозапчастей, і він складає їх, ліпить їх там, питаю, що це буде. Ну і він почав мені об'яснювати, але я не до кінця зрозумів, в кінці кінців, що це таке буде. І тоді я задумався над тим, що той розуміє тільки, що він хоче робити, хто запланував, що він хоче робити. В нього в голові є ціль, що він хоче в кінці кінців зробити. І коли він починає це робити, він бере все для того, щоб це здійснити. Коли ти вариш борщ, ти знаєш, що ти хочеш зробити. Ти береш все, що потрібно для цього, і робиш цей борщ. Ми маємо ціль. Яка ціль нашого життя? Дорогі браті і сестри, хто на це може дати відповідь? Коли цей пастор описує це у 20 столітті, то він каже, я був дуже здивований і мені було дуже гірко, що люди, молоді, котрі навчалися в інституті, вони жили так, що вони не мали поняття того, що для чого вони живуть. Більшість людей кажуть, що їсти, пити і нічого не робити. Це ціль життя. Якось воно пройде, попробуємо якось це все, як кажуть, пройти чим скоріше. Але знову кажу, дорогі браті і сестри, що Бог має ціль. Він хоче, щоб ми були дітьми Господніми. Ви могли це чути у Слові Господньому, а всі, що його прийняли їм владу, дало дітьми Божими стати тим, що вірять в імені Його. Наша ціль нашого життя – бути дітьми Божими, котрих Бог приймає, жити в Отчому домі. Він хоче стерти наші сльози. Він хоче звільнити нас від наших тягарів. Він хоче спасти нас, дати нам благословення. Це ціль нашого життя. Хто більше знає ціль нашого існування, той, хто нас сотворив?
І цікаво те, що, дорогі браті і сестри, Господь для цього нас шукає. Якщо б ми могли зробити машину часу і прийти до Адама і Єви і запитати, кажуть, де є Бог, як з ним зустрітися, то він би, можливо, нам сказав, що з Богом можна зустрітися кожного ранку. Бог є присутній в нашому житті. І міг би сказати нам і те, що але найбільша проблема Адама і Єви людини те, що людина не хоче зустрітися з Господом. Вона не хоче прийняти, як кажуть, цей дар, цю ціль, яку Господь призначив для нас. Не хоче отримати це синівство, котре Бог нам пропонує. Задумаємося над тим, чи не так і сьогодні, що ми ховаємося від Бога, ховаємося від того, щоб почути проповідь, ховаємося від того, щоб воно дійшло до нас, подіяло нас, до нас. Ми чекаємо і дуже часто від церкви, щоб воно нас повладило. І немає поганого в тому, що Господь дає благословіння, дає радість, дає втіху, і це потрібно нам. Але пам'ятаємо, що ми живемо не безцільно. Ми маємо покликання від Господа. Він хоче, щоб ми стали дітьми. І як можна стати його дітьми? Дорогі браті і сестри, так, що я не ховаюся від Бога, а як написано, що хто прийняв його? І пам'ятаєте, Марія, коли приходить до неї ангел, ангел каже, що ти приймеш у своєму лоні дитятка. То, що народиться, воно від Бога. Готова ти це зробити? Це поміняє твоє життя. Тобі прийдеться все це бачити, як він живе. Твоє серце буде наче пробито мечем. Пам'ятай, що ти є благословена, бо Господь тебе вибрав. І вона каже, хай буде так, як мій Господь сказав. Чи готові ми прийняти так Господа Ісуса Христа, щоб він був присутній в нашому житті? Я говорю не про філософствування. Ми можемо філософствувати. Я міг би файними словами філософськими говорити тут так, щоб ніхто не зрозумів, дорогі браті і сестри. Але Господь каже, що він шукає нас для того, щоб зробити нас дітьми Господніми. Як Марія Магдалена, з якої Господь вигнав нечистих духів і помінялося її життя. Вона не може жити без Господа Ісуса Христа. Коли Ісус помирає і буває в ньому, вона йде до могили і можна почути, яка страшна трагедія для неї, те, що вона втратила свого Спасителя, хто її очистив, хто її звільнив від влади диявола. І, дорогі браті і сестри, коли вона може почути його голос там у саду, тоді вона знаходить спокій. Господь шукає нас. Навіть не ми шукаємо його, він шукає нас. Не ви мене знайшли, я вас знайшов, каже слово Господнє. Він стоїть перед дверима і стукає. І, дорогі браті і сестри, при всьому цьому, що він стукає, і він просить, щоб ми прийняли його і стали дітьми Господнім, і все наше існування, воно отримало сенс. Людина дуже часто діє цікаво. Вона каже, я не маю тепер часу на те, щоб займатися Господом, щоб прийняти його. Немає місця для нього в часі, немає місця в житті. Пам'ятаєте, Ісус, коли народжується, то у представленому домі не було для нього що? Не було для нього місця. І, дорогі браті і сестри, сьогодні немає для Бога місця в парламентах, немає дуже часто в деяких інститутах, немає місця у сім'ї, у школі, дуже часто, дорогі браті і сестри, так скептично люди відносяться. Улибаються над тими, хто вірить в Господа. Живуть безцільно, здається, але тих, кого Господь хоче прийняти і зробити благословенними дітьми, котрим хоче все дати Господь, тих дуже часто сміють. І, дорогі браті і сестри,
пастор і спілкувався з людьми, і дав маленьку брошурку одній симпатичній парі. Вони подивилися, подякували і сказав мужчина, що я піду додому і я вдома прочитаю, бо тепер я прийшов відпочивати. І пастор якраз задумався над тим, ну коли ще буде у цієї людини час, як кажуть, коли вона піде додому, не тепер, як кажуть, є в неї час і може задуматися. Книжечка була не товста, маленька. І сьогодні дуже часто кажуть, пастор, 10 хвилин, слухаємо, після того вже спимо. І кажуть, ми кажемо, що у нас немає часу. Більшість людей, я дуже часто зустрічаюся з тим, що кажуть, хай не проповідує пастор довго. Ну, звичайно, я не проповідую 7 годин, як це робили в часи пієтизму у 17-му столітті. Я стараюся коротенько, і то дуже часто, можливо, є за що критикувати мене. Але, дорогі браті і сестри, чи є у нас час на Господа? Я якраз читав нещодавно одну стару повість, де написано про бізнесмена тодішнього часу, купця, котрий йшов заключати договір. Йому треба було 10 днів йти туди, 2 дні там заключав договір і 10 днів назад. У нього майже місяць пішов на те, щоб просто договоритися про той товар, котрий він хотів, як кажуть, купити і торгувати ним. Сьогодні ми маємо мобільний телефон і, як кажуть, можемо позвонити, але у нас не стало на 22 і більше у житті. Як кажуть, ми, як та білочка у колесі, хожу моїм котикам купувати їду, коли закінчується, і там є таке колесо для білочок або для хом'яків. І дуже часто, коли бачу, мені завжди згадується, що і наше життя таке. Я пам'ятаю про те, як розповідали, що мама мала 8 дітей і встигала їм і сварити, і встигала, і, як кажуть, їм одяг пошити, бо вона шила і в огороді козярювати, і корову мала, і все мала. І, як кажуть, мала час кожного дня прочитати 4 частини із Біблії. 4 частини із Біблії. Я думаю, ви не маєте 8 дітей, та й корову, та й свиней, але чи маєте час прочитати одну частину із Біблії? Вибачте, що я такі питання задаю. Сьогодні це, здається, трошки, як кажуть, людина моралізує. Були часи, коли люди працювали по 70 годин та 60 годин. Сьогодні 40-42. Є такі держави, що вже 4 дні працюють. Але, дорогі браті і сестри, світ залишається загнаним у кут. Ми можемо бачити те, що всі такі замучені. Диявол завжди, як кажуть, створює такі умови, коли вона стає загнаною, коли в неї немає часу ні на що, коли вона змучена. Ми можемо запитати, чи є диявол. Коли Ісуса Христа спокушав диявола, ми читаємо в Біблії, то він не сумнівався в його існуванні. Коли ми дивимося на наш світ і бачимо стільки зла, стільки небезпеки, ми сумніваємося в тому, що є зло. Коли ми бачимо, що ліс украли, продали за безвіз, виявляється. Так? Коли ми бачимо, що, як кажуть, люди змушені залишати місце проживання і йти за роботою, то можемо задати питання, чи є диявол, чи є зло. Ми бачимо на своїх місцях, хто із вас може сказати, що у нього все в порядку і він ні з яким злом не зустрічається. Ми не можемо зустрітися з такою людиною. І коли все це ми можемо бачити, то бачимо, що це нас заганяє, це нас в'яже. Як може пов'язати алкоголіка, дорогі браті і сестри, алкогол, він не має сил. Один пастор пробував допомагати одному такому
І після однієї п'янки, коли він побив дружину, посварився з начальником, побився, прийшов до нього пастор, він був, як кажуть, тверезий ще, і запитував його, не получилося в тебе? Ні. А чому не получилося? І він взяв свою дитину, прив'язав шнурком до стільця і сказав, ну встань. А дитина не змогла встати. Ну бачите, і кажуть, можуть мені казати, що встань, залишили, якщо я зв'язаний. І тоді взяв, пастор перерізав ножиком ці шнурки, цей шнур і сказав, але є хтось, хто нас звільняє. І, дорогі браті і сестри, Господь говорить нам про те, що Він є для нас звільненням. Він шукає нас. Диявол бореться за зло. Якщо читаємо Гьоте, Фауста, у Гейдельберзі я бачу будинок, де жив, як каже цей Фауст, хтось сказав. І що написано у цій книзі? Написано про молоду жінку, яку звати Маргарета. І як кажуть, як її хочуть спокусити, як кажуть. І її брат старається це зупинити. Але брата вбивають. Але вона так спокушена, їй здається так добре те, що вона хоче. І тоді що вона робить? Вона дає снотворне своїй матері для того, щоб займатися любов'ю з любовниками. Але настільки сильно дала снотворне, що мама померла. І коли вона після всього цього має в утробі дитину, то вона в кінці кінців що робить? Вбиває дитину. І, як кажу, пише Гьоте у цьому Фаусті. Троє чоловік, брат, мама і дитина померли. І здавалося, що все те, що вона хоче, це добре. Дорогі браті і сестри, яка темнота, скільки таких чорних красок дав про нас, правда? Але ми читали, що для нас Господь робить. Він каже, що дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойним участі в спадщині святих у світі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, у кому є викуплення і прощення гріхів. Господь шукає нас для того, щоб спасти нас. Чи є в нас, дорогі браті і сестри, час для цього Господа? Хто цей Ісус Христос? Дорогі браті і сестри, той, хто був святий, той, хто був при сотворінні, хто створив влади і сили, коли перечислює всі ці поняття, це розряди ангелів, тобто найсильніших ангелів у ангеології, як кажуть, в Біблії. Він каже, він творитель. І він що зробив? Він прийшов у цей світ. Він знав, що таке трава, коли сидить коло могили Лазаря. Він знав, що таке голод. Він знав, що таке справа. Він знав, що таке бути втомленим. Знав, що таке, як кажуть, бути подібним до нас. Але, кажуть, в одному він не був подібний до нас. Він не грішив. Коли його приносять до Пілата, то побитого, змученого, але того, хто не відкриває рота, Пілат каже, «Ецце гому, тут є людина. Подивіться, тут є людина. Як він поводиться?» Лютер Мартін сказав, що яка людина? Він вчить нас, якими ми маємо бути. Він вчить, як далеко ми відійшли від Отця, скільки ми заробили гріхів і покара наших гріхів на ньому. Як далеко відійшли будні сини, щоб вони прийшли до Господа, їм треба почути Слово Господнє. Бог той, хто хоче нас зробити дітьми, хто стукає до нас, хто каже, прийми мене у серці, в житті своєму. Чи є місце для мене? Чи є місце для Ісуса, співаємо ми в одному із гімнів. І цікаво, що у когось є час для Ісуса Христа, у когось немає часу для Ісуса Христа. Ми у книзі
дії апостолів читаємо про Фелікса. Ім'я його означає щасливий, він був чиновник римський, і від нього залежало те, що буде із апостолом Павлом в майбутньому. І він одного разу вирішив послухати Павла, котрий був ув'язнений, покликав свою дружину Друсілу, вони сіли і почали питати. І коли апостол Павло починає говорити про Ісуса Христа, про Його спасіння, коли він починає говорити про страшноту гріха, то червонів і Фелікс, і Друсіла. І коли воно затрогує їх, їм треба вирішити, що як вони підуть далі, тоді Фелікс каже: зупинися, у мене немає часу для тебе. В другий раз ми тебе послухаємо стосовно цього питання. Але другого разу не буде. І, дорогі браті і сестри, тепер, коли цей карантин прийшов до життя нашого, до життя нашого і церкви, і у нас дуже таке цікаве питання. Людина думає, що завжди можна прийти в церкву, завжди можна послухати славу Господню, завжди можна помолитися, і, можливо, в другий раз. Але скільки разів ми бачимо, що двері закриваються, час від часу закриваються. Не мали вони часу для Ісуса Христа, щоб прийняти Його, як колись Марія прийняла, щоб послухати Його. Але, дорогі браті і сестри, є в Біблії дуже багато людей, у котрих був час. І цікаво, як ми читаємо історію Бартимея, котрий сліпий, котрий жебрає на дорозі в Єрихон. Ісус Христос проходить останній раз по тій дорозі, піде в Єрусалим і більше не буде ходити цією дорогою, бо він буде розп'ятий. І він не прозівав цю можливість, цей Бартимей. Коли він почув, що приближається шуга, приближається хтось, і узнав, що це Ісус Христос, котрий цілитель, котрий Господь, котрий Бог, котрий Син Божий, цей, дорогі браті і сестри, Бартимей починає кричати: «Син Давидів, допоможи мені!» Він не відпускає його, він всіма силами старається кричати до нього. І здається, я йому кажу, що ти не займає Ісуса Христа, він спішить. Я кажу, все навколо сприяло тому, щоб він не звертався до Ісуса Христа. Але, дорогі браті і сестри, він не слухав нікого, він звертався до Ісуса Христа. Ісус зупинився, Ісус спас його, Ісус дав йому зір, Ісус благословив його. Дорогі браті і сестри, зупиняє Ісуса Христа. І цікаво, що Ісус Христос зупиняється. Подивись на себе, коли тобі важко, коли тобі потрібна допомога, коли тобі потрібно висказатися, вилити серце, те, що в твоєму внутрі збиралося. Чи є люди, у котрих є час слухати? Коли зустрічаєшся на вулиці і питають тебе, що як все маєш, і коли ти кажеш, починаєш говорити, то дуже часто бачиш, що ну добре, в другий раз мені треба спішити. Ісус Христос зупиняється. Ісус Христос приходить до цього світу. Ісус Христос хоче, щоб ми Його прийняли до нашого життя, щоб там відбувалися зміни, щоб ми мали сенс, щоб ми були благословенними. Чи хочеш ти цього? Чи є у тебе час на це? Чи тобі було би добре тепер, якщо б Він тебе благословив? Задумаємося над цим. Дорогі браті і сестри, наше життя дуже швидко плине. Я читав історію, що корабель пішов на риф і почав тонути. І матрос бігав по каютах і всіх попереджував. Але був кук, котрий варив їду і казав, що я своїх цеплят маю приготовити. Перший обов'язок. І він потонув разом із кораблем. І дуже часто так і в нас, коли Господь кличе нас, коли Він каже, що я хочу тебе благословити, я хочу
тебе відвернути від зла, повернути на істину до бути твоєю опорою. Ми дуже часто кажемо, ми не обов'язок. Ідемо робимо цей обов'язок. У спередженні я читав, що людина більше заботиться про долю своєї худоби та й про життя або душу, або душі немає, як кажуть, рослин в огороді, бо їх поливає і прополює, ними займається, чим про свою душу. Дай Господь, щоб ми сьогодні, дорогі браті і сестри, прийшли і почули Слово Господнє. Він є сенс нашого життя. Він зробив нас дітьми Отця Небесного. Його Дух взиває середини нашої Ава, Отче. З цим Духом ми маємо сміливість, маємо благословення, маємо майбутнє, маємо перспективу. Хай цей Дух Господній наповнить наше серце. Будьмо відкриті. Хай буде час у нас для того, щоб спілкуватися з Отцем нашим, якщо ви діти. Щоб відчувала дитина, якщо ви батько з нею не говорив, і вона ніколи з батьком не говорила. Це, чи можна би сказати, що це добра сім'я? Ми не могли би це сказати. Хай в нашому житті буде присутній Господь. Якщо Він прийшов у цей світ, якщо Він зупиняється коло нашого життя, якщо Він піднімає нас, спасає нас, звільняє нас, хай Йому буде слава, хай у нас буде час прийняти Його до життя нашого, до серця нашого, до думок наших. Хай Він ходить з нами і ми з Ним. Хай почує кожен з нас слово Його. Прийдіть, за це помолимося. Господь наш милостивий і благословений Боже, дякуємо Тобі за слово Твоє, за повчання Твоє. Дякуємо, що Ти знову згадуєш нам, що Ти стоїш перед дверима і стукаєш, хто відчинить. Ти приходиш до його життя, Ти сідаєш за стіл, Ти приймаєш як брата, як дитину, як благословенного. Боже, у цьому світі, де в нас ні часу немає, ні інколи сенсу нашої біготні, дай нам зупинитися і, Господь, відчути те, що яке велике покликання бути дитиною Божою. Дай нам відчути те, що все, що досі ми досягли, що маємо, з Твоїх рук нам дано. І, Господь, що не маємо, можемо просити від Тебе, хто все благий, все могутній, у кого все є. Господь Небесний, дякуємо Тобі за сьогоднішнє богослужіння, за те, що Ти хочеш нас підняти, не хочеш залишити. Ти і сьогодні свідчиш нам про свою любов, котру Ти виразив у Христі. І сьогодні назначаєш, Господь, що Ти є перший серед усіх, і Ти є той, хто можеш наше життя збагатити всіма духовними дарами і все, що для нас потрібно. Дай, щоб ми були щасливими. Дай, щоб ми, Господь, не зламалися в цьому світі. Дай, щоб завжди пам'ятали, що ми в Твоїх руках куплені дорогоцінною Твою кров'ю, і Ти не даси нам загинути. Господь, дякуємо, що Ти так шукаєш нас сьогодні, укріпляєш нас сьогодні. І Ти, Господь, готовий бути присутнім у нашому житті. Дай, щоб ми не тримали Тебе осторонь. Просимо, благослови всіх нас, виведи нас з цих важких часів і дай нам просвіту. І дай нам, Господь, час, коли ми зможемо Тебе прославити за Твою любов і милість. В ім'я Господа Ісуса Христа просимо, Отче Небесний, почуй нашу молитву. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай світиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки. Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь.